Основним приводом скликати позачергову сесію Мукачівської міської ради стало голосування за приєднання до Мукачівської міської територіальної громади. Територіальні громади сіл Лавки, Шенборн, Павшино, Нижній Коропець та Нове Давидково. Для того, щоб приймати дане рішення, яке ми зараз маємо приймати, у нас є правова підстава, це частина 6 статті 8.2 закону про добровільну територіальну громаду, в якій сказано, що у разі якщо губернатор, обласна адміністрація дає позитивні висновки, ми маємо право приймати дане рішення. Але оскільки висновки є негативні, фактично ми не маємо права приймати даного рішення згідно закону. На сьогоднішній день з відповіді, яку ми отримали з Закарпатської обласної державної адміністрації, що є дві відповіді, які може дати Закарпатська обласна державна адміністрація. А саме, позитивний висновок і негативний. Ні першої, ні другої нами не отримано. У ОДА кажуть, що свого часу відправили документи на доопрацювання. Є деякі розбіжності з діючим законодавством. Вони просто дуже спішили. Ми направили їм на доопрацювання. Їм ніхто не відмовив. Значить, ми чітко розписали, що, куди і як. Законом України ми чисто розписали, де не відповідає, в тому числі, земельному кодексу. Вони мають звернутися до Верховної Ради, поміняти межі міст, розширити межі міста, зужити межі району. Це не ми робимо, це норма закону. Тим не менше, на сесії все ж одностайно прийняли рішення про приєднання громад цих 5 сіл до Мукачівської територіальної громади. За 31, проти отрималось немає. Рішення прийнято. На позачергову сесію запросили і голів цих сіл. Фінансовий аналітик Іван Білащинець в першу чергу як житель міста не розуміє, що від цього об'єднання отримують саме мукачівці і для чого потрібен такий поспіх. Я як людина, яка проживає в місті Мукачів, перед тим хотіла би побачити економічну складову доцільності цього об'єднання як для містянина. Наголошую, як для містянина. Тому що жителі сіл, де сільські ради прийняли рішення щодо об'єднання, то вони рішають своє питання і, в принципі, вмішуватися в їх доцільності я не мав би бажання. Але як містянин я би хотів перед тим, як приймати таке рішення, то хоча б провести якесь обговорення, провести якесь опитування, чи є доцільність об'єднання з певної кількості громад, щоб економічна складова у нас була покращена. А відповідно виникає чимало питань з приводу такого об'єднання та кому саме воно вигідне. І залишається питання, чи зможе влада реалізувати обіцянки в селах, якщо фактично не виконується те, що обіцяли жителям міста, в тому числі і щодо благоустрою та стану міста.